оклади, як у міністрів. Народні депутати перерахували собі зарплатню. Надбавки до такого окладу здійснюються у розмірі, встановленому для членів Кабінету міністрів України. Повалені дерева і будинки без світла. Місто знову сколихнув буревій. По цьому дереву воно вже стояло під уклоном, це буквально вже, мабуть, неділю. Перший тріумф. Футбольну команду «Кривий Ріг» привітали з чемпіонством у Суперлізі області. Подробиці новин далі. Я вітаю усіх. Команда першого міського готова розказати про найактуальніші події дня. У студії працює Наталя Болдинська. Оклади нардепів прирівняли до міністерських. Українські парламентарі перерахували свою заробітну платню, урівнюючи її із фінансовим забезпеченням членів Кабміну. Тож тепер ставка народного депутата – близько 16 тисяч гривень на місяць. З одного боку, вона не відрізняється від попереднього рівня парламентської зарплатні, а з іншого – новий законопроект передбачає і міністерські надбавки, а це ще додаткові гроші. Крім цього, встановлюється фонд для оплати праці помічників депутатів. Вони отримуватимуть приблизно 40 тисяч гривень. Народному депутату встановлюється Верховною Радою України щомісячний посадовий оклад. Надбавки до такого окладу здійснюються у розмірі, встановленому для членів Кабінету міністрів України. Народний депутат у питаннях матеріального, соціально-побутового забезпечення прирівнюється до членів Кабінету міністрів України. Стоп насильству у сім'ї. Верховна Рада України ухвалила комплекс законів, згідно з якими домашніх тиранів ставитимуть на облік у правоохоронних органах, а факти фізичного, психологічного та економічного насильства вноситимуть до єдиного держреєстру випадків домашнього насильства. До того ж, Кримінальний кодекс відтепер передбачає покарання за такі дії від громадських робіт та арешту на півроку до дворічного позбавлення волі залежно від тяжкості. Автори законопроєктів озвучують, щороку від рук домашніх кривдників в Україні гине 1500 жінок. До цього часу держава мало звертала на це увагу. Побили жінку, побили дитину, і навіть коли приїжджали правоохоронні органи, завжди вважали, що це питання внутрішньосімейне, і саме в сім'ї треба його залагоджувати. Ми ввели і систему моніторингу, і систему покарання загальноєвропейську, коли держава цю проблему не залишає тільки фактично на плечах там жертви чи кривдника, коли держава фактично займає проактивну позицію щодо реагування на факти домашнього насильства. Більше десятка повалених дерев та близько 4000 абонентів без електроенергії. 10 грудня у Кривому Розі панував справжній буревій. Сильний вітер та злива, а на ранок ожеледиця. Чиновники запевняють, відреагували вчасно. Чи справді це так, дізнавалась Олена Трунова. Повалені паркани та дерева, пошкоджені дроти і навіть знаки дорожнього руху, що ледве стоять. Особливо в буревій відчули мешканці Довгинцівського району. В їхніх домівках навіть пропало світло. Приблизно у нас вечором не було електричества, я не знаю, час, десь два, може до трьох часу. Ви кудись дзвонили, обращалися? Ні, а немає сенсу дзвонити, тому що, ну, якщо вони одразу не зроблять, то вони потім не зроблять. Відсутність електроенергії – не єдина проблема. Сильний вітер повалив дерева. У районі Дружби величезна суха тополя впала примісненько на дорогу. Місцеві кажуть, вона тиждень стояла нахилена, лячно було біля неї ходити. Тут постійно машини, тут постійно діти днем ходять. Це вже, ну, це по цьому дереву, воно вже стояло під уклоном, це буквально вже, мабуть, неділю. Рядом хороше дерево спілю, а от сухостою труха, виходить, нікому не потрібна. На паркані біля 113-ї школи лежить таке ж дерево. Робітники навчального закладу зранку спилюють суху рослину. Навколо безліч сухостою. Чиновники кажуть, протягом ночі ліквідували наслідки буревію. Працювали аварійні бригади і до ранку відновили майже скрізь електроенергію. Станом на ранок у нас залишилося близько 500 абонентів без електроенергії. І станом на 14-ту годину сьогодні, 11 грудня, залишилося, ще залишається без електроенергії 129 абонентів.
Це Тернівський район. Рятувальники попереджують, під час буревію краще залишатися вдома. А якщо людина вже опинилась на вулиці, треба остерігатись лінії електропередач та сухих дерев. При штормовому попередженні краще за все залишатися вдома. Якщо ж такої можливості немає, то потрібно остерігатися сухих дерев, не підходити близько до лінії електропередач, також до вже обірваних проводів, також категорично забороняється. Під час недільного буревію ніхто не постраждав. От близько 2 місяців тому через негоду на чоловіка впало дерево. Синоптики передають, з 11 на 12 грудня теж можливі сильні пориви вітру. Олена Трунова, Роберт Сівако, Перший міський. Про тарани в маршрутку. Увечері 10 грудня перед перехрестям вулиць Українська та Петра Калнишевського сталася аварія. За словами водія Славути, він пізно побачив маршрутку, що зупинилася на світлофорі. Загальмував, але зіткнення уникнути не вдалося. В результаті постраждала пасажирка ЗАЗу. Її із гематомою обличчя доставили у лікарню. У легковика зім'ята передня частина кузову. Маршрутка ж відбулася лише пошкодженим заднім бампером. На місці події працювали патрульні разом із слідчим Криворізького відділу поліції. Ну як, замітив поздно його. Почав тормозити, второго скользко, і не вистачило тормозного пути і ударило. Жена сиділа, там ударилась лбом. Все як у тумані. Водій на ланосі врізався у легковик. Аварія трапилася увечері 9 грудня по вулиці Бикова, неподалік 2 супермаркетів. Зі слів водія ланосу, через туман він не розгледів автомобіль, що закінчував розворот, і врізався у нього. В результаті постраждав 52-річний пасажир ВАЗу. Чоловіка із травмами обличчя доставили у Першу міськлікарню. В ланосі зім'ята передня частина кузову, а у «Жигулів» – задній правий бік. На місці події патрульні зі слідчим Криворізького відділу поліції встановлювали причину зіткнення. Їхав з магазину метро і розворачувався, і тут така ситуація. Дев'яносторічний ювілей. Таку круглу дату відсвяткував мешканець Довинцівського району Олександр Лавренційович Онищенко. Під час Другої світової він 2 роки знаходився у німецькому концтаборі Дахау. Після звільнення союзними американськими військами брав участь у відбудові Сталінграду. Опісля 50 років пропрацював на цементному заводі. Ювілейну дату зустрів у дружньому колі рідних та близьких. Як це було, дивіться в репортажі Олександра Фіфілатєва. Своїм нащадкам Олександр Лаврентійович про своє 2-річне перебування в німецькому таборі смерті Дахау нічого не розповідав. І хоча минуло з тих пір більше 70 років, але душевні рани досі не загоїлись. Війна 43-го року. Він був зовсім юним мальчишкою, йому було всього лише 16 років. Його забрали в Германію узником в концлагер. Коли от у дідусі спросили, що найпам'ятніше, що запам'яталось йому більше всього, він сказав: «Дорога домой». Це слізами на глазах. Всього в Довгинцівському районі наразі мешкає 54 людини, які в роки війни були насильно вивезені на роботи до Німеччини. Тим не менше, згодом ювіляр повернувся додому, створив родину і пропрацював 50 років токарем на цементному заводі. Із дружиною живе у шлюбі вже 66 років. З цієї сім'ї є чому вчитися нашій молоді і всім. 3 дітей, 4 внуків, 5 правнуків, і вони всі збираються. Тобто ці люди, Олександр Лаврентійович і Марія Яковлевна, живуть в любві, в заботі в своїй сім'ї. Завітали до ювіляра й представники районної влади. Тим більше, що Довгинцівський район традиційно славиться своїми довгожителями. Хочу вас поздравити від імені всього району, всього депутатського корпусу, всього міста нашого з вашим ювілеєм. Пожелати вам найголовніше крепкого здоров'я. Я знаю, що у вас дуже-дуже показательна сімейна пара, тому що... Ну, мені сьогодні розказали, я думаю, ну як так? Ну, дійсно, ви показатель не тільки для нас, а для всіх. Тому я вам желаю обоим здоров'я, щоб ваше щастя не закінчувалося. На святкування 90-річного ювілею винуватець урочистостей охоче запросив на своє 95-річчя. А там і до 100-літнього ювілею шапкою докинути. Олександр Фефілатів, Дмитро Мікрюков, Перший міський.
озброєні по зуби в екіпіровці зі спецмашиною та сиреною. Силовики показали, як захоплюють злочинців. Виступ для аудиторії копи провели у Донецькому юридичному інституті до Дня поліцейської та юридичної освіти. Майбутнім абітурієнтам продемонстрували автомобілі патрульних та спецпідрозділів. Кожен міг відчути себе правоохоронцем та зробити селфі на пам'ять у спецмашині. Після показових виступів усім провели екскурсію закладом, зокрема і у казарми. А наприкінці фестивалю на гостей чекала польова кухня. Абітурієнти скуштували справжню солдатську кашу та зігрілися чаєм. І в рамках цього тижня права ми проводимо, Донецький юридичний інститут проводить фестиваль поліцейської та юридичної освіти з метою популяризації діяльності і професії поліцейського за різними спеціалізаціями, а також популяризації професії юриста, також з різними спеціалізаціями, з демонстрацією того, де має працювати і цивільна молодь, і майбутні поліцейські, в яких підрозділах, як вони мають служити українському народу, які функції виконувати, і як вступити до навчального закладу під час активної вступної кампанії. Суп, каша, свіжі овочі, фрукти та гарячий чай. Таким щопонеділка відтепер будуть частувати всіх охочих волонтери та небайдужі в одному із міських кафе в районі Площі Визволення. Ініціатором виступили благодійники та координаційний центр допомоги бійцям АТО та їх сім'ям. Люди, що потрапили у скрутне становище, охоче сприйняли цю допомогу. Очень существенно, потому что вот у меня соседка, например, осталась без работы, дочь осталась, акушер, без работы, муж остался без работы, не могут найти нигде, и еще двое детей маленьких. Так что помощь вот таким семьям, обездоленным, очень нужна, потрясающе нужна. Волонтери кажуть, таким чином хочуть віддячити стареньким та пенсіонерам. Адже саме вони у числі перших почали допомагати нашим бійцям у 2014 році. Часто віддавали останню копійку для зборів на фронт. Щопонеділка обіцяють надати повноцінне харчування для усіх бажаючих у кількості 100 людей. Наші учасники бойових дій, ветерани війни також активно допомагають в цьому процесі, допомагають, привозять продукти, допомагають облаштовувати і активно приймають участь у наданні допомоги як нашим пенсіонерам, так і всім соціально незахищеним людям. Урочиста церемонія для переможців. 9 грудня футбольну команду «Кривий Ріг» привітали із першим вагомим досягненням – чемпіонством у суперлізі Дніпропетровської області. Святкову атмосферу підтримували виступи танцювального колективу та сольних артистів. Нагородження тріумфаторів бачив наш кореспондент Денис Пляц. Рожкову Владимиру! Капітан футбольного клубу «Кривий Ріг» підіймає над головою титул Суперліги області. Вся команда святкує свій перший тріумф. У дебютному для себе сезоні підопічні Валентина Платонова досягли найвищого результату в регіональній першості. За порукою успіху тренер вважає несамовите бажання футболістів досягати результату, незважаючи на будь-які перепони й труднощі. Достигли результату за счет желания большого, очень большой хорошей сплоченности в коллективе, самоотдача. Вот, ребята, 70% команды работают в основное время, но футбол у них, как говорится, в сердце, и они, это для них заслужена, конечно, победа. Хочеться, звісно, в Кривому Розі більшого, хочеться професіонального клубу, якого там всі заждались уже. Діячів, які протягом поки що короткої, але яскравої історії підтримували молодий клуб, відзначили пам'ятними нагородами. Не обійшли увагою і найяскравішого вболівальника. Адже чималою запорукою успіху будь-якої команди є підтримка трибун. В номінації найкращий вболівальник перемагає. Багато теплих слів привітання лунали від почесних гостей свята. Кривий Ріг протягом багатьох десятиріч був і залишається футбольним містом. Одноіменну команду встигли полюбити, незважаючи на її зовсім молодий вік. Перше збирання учредителів
состояла. Я присутствовал на этом собрании. И так хотелось, чтобы эта команда стала чемпионом с первого собрания. Это получилось. Это первая серьезная заявка команды на то, чтобы быть постоянно чемпионом. Перемогу команда Кривий Ріг присвячує усім містянам. Своє досягнення вважають першою сходинкою на футбольний Олімп. Естественно, же сьогодні это чувство гордості і чувство удовлетворення. Эта победа, которую мы одержали футбольным клубом Кривий Ріг, она полностью дарится и посвящается всем жителям этого города. Наступного сезону футбольний клуб Кривий Ріг братиме участь в аматорській лізі України. Керівництво вважає, слід не втрачати позиції і претендувати на нові трофеї. Тож, нового сезону разом з усіма криворіжцями вболіваємо за молоду, але дуже амбітну команду. Денис Пляц, Дмитро Мікрюков, Перший міський. Боксували в пам'ять про видатного тренера. У залі клубу КБ-75 пройшов відкритий боксерський турнір. Щороку його проводять на честь легендарного криворізького наставника Павла Клевцова. Битися у ринг вийшли представники 6 міст України. На власні очі бачили яскраве спортивне свято і наші кореспонденти. Лунає гонг, і в ринзі починається справжній двобій. За 3 раунди кожен із боксерів має викластись на всі 100. Аби регулярно доводити суддям і глядачам свою перевагу, спортсмени мають постійно працювати над собою. Подібний турнір – чудова нагода не тільки проявити себе, але й отримати черговий досвід. Будь-який турнір, будь-який навіть спарринг, відкрита тренування, вона полезна для розвитку спортсмена. Спортсмен-боксер має провести за гурт приблизно 20-25 боїв. Тому будь-який бой для нас дуже важливий. Переходя через канати, це вже, грубо говоря, большое достижение человека, который переступает. Как говорят, знаете, если хочешь испытать, что такое 3 минуты, выйдите в ринг. Турнір пам'яті Павла Клевцова проводять не перший рік. Відомий тренер виховував майстрів спорту міжнародного класу та чемпіонів різних рівнів. Учні видатного наставника продовжують його справу. Деякі з них вже самі створюють нових переможців та знаменитих боксерів. Павла Клевцова вважають легендарним спортивним діячем Кривого Рогу. Саме завдяки цій людині розвиток спорту в нашому місті почав набирати обертів. Павел Леонідович Клевцов – це у нас якби, він фактично легенда міста Кривого Рога, в общем, один із основателів боксового міста. От нього вже пішли його ученики, зараз його ученики продовжують його, так сказати, начало його трудової діяльності. Тобто, продовжує воспитувати боксерів. Зрителі, я думаю, отримують дуже масу хороших впечатлень. Бокс – жорсткий, але дуже видовищний вид спорту. Деякі поєдинки завершуються достроково, адже від влучного удару не застрахований ніхто. Але скільки б не було вирішальних падінь, спортсмени знаходять у собі сили підійматись і боротись далі. У підсумку четверо криворізьких боксерів завоювали золоті нагороди змагання. А вихованець видатного тренера Сергія Криницького Глеб Рева став кращим боксером турніру разом із 2 спортсменами Запоріжжя та Дніпра. Окрім медалей, фіналісти і переможці отримали грошові та інші цінні призи. А в першу чергу кожен учасник здобув дорогоцінний досвід. Денис Пляц, Роберт Сіваков, Перший міський. На цьому все. Ви дивилися головні новини Кривбасу. У студії працювала Наталя Болдинська. До зустрічі на Першому міському.